Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврінкий. Печерська лавра стала однією з топ-тем цього тижня. Власне, про це ми будемо говорити з релігієзнавцем, а також директором громадського об'єднання «Центр релігійної безпеки» Дмитром Горєвим. Дмитре, вітаю вас. Добрий день, вітаю. Мінкульт зобов'язав, давайте називати речі своїми іменами, УПЦ МП забратись геть з лаври. Цитуючи документи, заповідник попереджає про розірвання договору з 29.03.2023 року. Настає 29.03, представники УПЦ МП не хочуть нікуди йти, нікуди не йдуть. Що тоді? Я не знаю, там є декілька сценаріїв. Я думаю, що все ж таки влада не піде на те, щоб, умовно кажучи, там заходив спецназ чи Національна гвардія з дубинками, діставали їх за шкірку. Я думаю, що будуть, скажімо так, обрані більш такі витончені з одного боку, з іншого боку болючі питання чи, скажімо так, сценарії для керівництва ОПЦ МП. Наприклад, в підсанкційного паші Мерседеса є величезний маєток під Києвом. Можна ж, наприклад, його арештувати, щоб таким чином впливати на його поведінку. Наскільки мені відомо, то, в принципі, там головна претензія у влади саме до керівництва, яке займає певну проросійську таку позицію, там, наприклад, того ж паші Мерседеса, митрополита Антонія Паканича та деяких інших. Щодо ченців, там ситуація складна, тому що в самих ченців там є різні, скажімо так, настрої, є різні, я би не сказав навіть групи впливу, а люди носії різних поглядів. І частина з них є цілком проукраїнськими, яких не влаштовував ОВО, але наші згромадження, вони таким чином побудовані, що це не демократичні громади і не демократичні такі ячейки. Вони там повністю приймають волю настоятеля і, скажімо так, в них головною чеснотою є послух, смирення. Це, скажімо так, сформувалася така модель в такому російському православі, ще з часів Російської імперії, потім там Радянського Союзу, коли була відновлена РПЦ в 43-му році. На сході, там на фоні, в Греції, там дещо інше. Там все ж таки більш є схильність до демократичних практик. Там, наприклад, проводяться зібрання ченців певного монастиря, і вони на тих зібраннях можуть вирішувати якісь ті чи інші, приймати рішення. Більше того, в деяких там традиціях, наприклад, намісники монастиря, оці настоятелі, вони обираються не пожиттєво і не керівництвом церкви, а вони обираються там на 3-5 років, як на таку каденцію, і обираються самими ченцями. От, наприклад, в Україні таку практику сповідує УГКЦ, там, наприклад, тут в УГКЦ є декілька монастирів таких великих, то там монахи обираються, ці настоятелі обираються самими ж монахами на певний термін. І не очільник церкви чи синод їх призначає, а саме середовище. У ПЦМП такого немає, тому от, власне, там створюється така ситуація, що Павло вже там майже 20 років, чи майже 30 років вже скоро буде, як він настоятель лаври, і він далеко не всіх там влаштовує. А якщо говорити про таку річ, яку ви, власне, і згадали, про те, що монахи насамперед цінують, частина монахів цінує послух намістнику, от Павло піде так в свій маєток, але вони будуть продовжувати далі його слухати і всунути палки в колеса Православної Церкви України. Там є різні групи. Наприклад, є ідейні такі, які підтримують повністю Павла і там підтримують Росію, вони підуть за Павлом. Ага. Є такі, які, знаєте, я це називаю, православ'я це називається там смирення і послух, я це називаю, скажімо так, безпорадністю, навченою безпорадністю. І є така група людей, які от зараз є Павло, вони слухають Павла. Прийде новий намісник, там неважливо навіть чи з ПЦУ, вони будуть слухати його, тому що от вони звикли до того, щоб всю свою волю передавати в руки там настоятеля духовного отця і таким чином
виконувати оцю от, там, норму про смирення, про послуг, якби не мати власної позиції, це вважається для них чеснотою великою. І є група, яка там, умовно кажучи, проукраїнська, навіть було в мережі влітку, здається, публікували аудіорозмову, діалог Павла з одним з монахів, який там десь в коментарях в Фейсбуці написав, що Путін хуй, а Павло сказав, що от сам він такий цей монах. Угу. А який відсоток, якщо говорити про ці групи, є проукраїнський, а який відсоток навпаки підтримує намісника Павла, чи більше є прикриттям, під перекриттям агентами російської церкви, а отже, як на мене, КДБ? Тут я вам не скажу, більше того, мені здається, жоден зі сторонніх експертів не знає. І мені навіть здається, що сам Павло не до кінця знає всю свою цю монашу спільноту, тому що ну, навіть ті, я думаю, що мають проукраїнські погляди, вони намагаються від Павла це приховувати, щоб не отримати якісь покарання. Бо це ж, ну, фактично, це як армійська така закрита структура, причому армійська в такому, знаєте, найгіршому сенсі, от коли є дідовщина так звана. Тобто, якщо, наприклад, Павло дізнається, що хтось з ченців має якісь там проукраїнські погляди, він може відправити їх на якісь там, ну, в армії це називається наряд, а в церкві послуг. На послуг, наприклад, на самі такі, ну, важкі, непрестижні послухи там, або на буду, або там на якісь прибирання, або, наприклад, на прибирання туалетів. Ну, от, щось таке важке, неприємне і те, що вважається принизливим. Після рішення Мінкульту намісник Павло мав такий певний спіч, і він сказав, що зараз закони їх захистять, а також сьогодні є всесвітня спільнота, ну, власне, яка нібито мала би захистити УПЦ-МП Павла від того, щоб їх прогнали з лаври. Хто може стати на захист Павла, яка всесвітня спільнота? Ну, для них всесвітня спільнота – це Московський патріархат, і Кирило вже звернувся до Папи Римського, до генсека ООН, до очільника місії ОБСЄ, де розповідає про те, що грубим чином попираються права людини. Але дуже смішно слухати такі заяви від Кирила, які проповідує про те, що Захід є бездуховним і найкращим, найдуховнішою, найморальнішою є Росія, а сам апелює до Заходу. І сам Кирил ще кілька років тому, скажімо так, пропагував в своїх проповідях концепцію того, що оця загалом західна модель, західна ідея прав людини, яка сформувалася після Другої світової війни, що вона є хибною, що вона є єретичною, що вона суперечить християнству, а що християнство проповідує таку вертикаль Бога і його намісників на землі у вигляді очільника церкви і очільника держави, і от вони є якби такими непогрішимими. Ну, він прямо про це не каже, але він завуальовано стверджує, що, наприклад, там голос церкви є непогрішимим. А хто є, скажімо так, уособленням голосу церкви? Про патріарх. Тобто таким чином виводиться, що патріарх є непогрішимим, і от російська влада так само. Тобто він висловлюється такими напівнатяками. З його слів дуже важко, от знаєте, вибрати якісь такі цитати, за які його можна розкритикувати. Він все ж таки дуже хитрий, він підбирає слова, але по суті він от пропагує те, що от західна ця ідея прав людини, що вона є хибна, єретична, а от в Росії союз церкви і держави – це найкраще, що може статися з людством. Моделюючи ситуацію, керівництво Лаври, зокрема, Паша Мерседес, не йдуть з Лаври, власне. Який може бути захист? Хто їх прийде підтримувати? Хто буде влаштовувати мітинги і таке інше? Тут складно сказати, що ясна річ, що в них є певна частка вірян, які будуть їх підтримувати до кінця і будуть там вважати, що це боговорство і треба Лавру захищати. Хоча я бачу в соціальних мережах і в дописах певних священиків УПЦМП, які ну, пишуть відверто, що ну, камон, це все стало результатом вашої
бездіяльності за 30 років, і цілком логічно, що держава зараз цим займається. І в тому, що УПЦМП виселяють з лаври, винна виключно УПЦМП. Це пишуть її віряни, це пишуть її священники. Тобто там є люди, які притомні, які тверезо аналізують і оцінюють ситуацію. Яка частка людей може вийти до лаври, важко спрогнозувати. Останню публічну акцію вони робили, здається, у 21-му році, тоді вони влітку вивели 20 тисяч в Києві, при там допомозі Новинського, автобуси з регіонів і все таке інше. А зараз, з одного боку, лавра – це більший символ, ніж звичайна акція протесту, але з іншого боку, багато людей виїхало за кордон, багато людей і переміщені, і чоловіків багато на фронті, і Новинський попав під санкції, а тому його фінансовий ресурс з організації логістики у таких акцій, він вже не такий, як був раніше. Дмитре, зовсім казковий варіант, чи він можливий? Намісник Павло обіцяє перейти в ПЦУ. Казковий варіант. Там Павло просто настільки зашкварний персонаж, що йому ніхто не повірить. Там є інші, наприклад, єпископи, які такі доволі є хитрими, підступними, які сильно там не афішують своїх поглядів, які можуть перейти в ПЦУ, але не з патріотичних міркувань, а для того, щоб, я не знаю, збирати якусь інформацію, шкодити зсередині. І, в принципі, їх і керівництво держави, і керівництво ПЦУ знає, розуміє, хто це може бути. Але, ну, скажімо, Павло, це ні, це виключено. Ну, от, власне, мене теж цікавить питання. Частина монахів, які зараз живуть в лаврі, переходять в ПЦУ, аби залишитись там, але, очевидно, працюють на Росію, на УПЦМП, знову ж таки, на Онуфрія, на Павла. Чи є велика така кількість, які можуть просочитись і стати агентами в структурі ПЦУ? Ясно, що це певна кількість, але, знову ж таки, як я казав, тут важко казати конкретні цифри, як в абсолютному, так і у відносному значенні. Ну, ми просто не володіємо такою інформацією. Але я думаю, що тут, в принципі, ну, ПЦУ буде дуже ретельно перевіряти, кого вони приймають до себе. Мені задавали вже таке питання журналісти, чи може Служба безпеки в цьому допомогти. В принципі, ну, це не передбачено законодавством, але питання в тому, що от у воєнний час ми все міряємо не тільки відповідністю законодавства, а ще і користю для держави, для національної безпеки. І отут користь може бути, але це може бути така якась добровільна співпраця правоохоронних органів і однієї з релігійних організацій, якщо релігійна організація попросить правоохоронний орган, наприклад, допомогти їм з там, я не знаю, якоюсь безпековою перевіркою, умовно. Тому що, наскільки я розумію, церкви, ну, не мають достатньо можливостей, щоб самостійно на такому рівні проводити безпекові перевірки. Також відреагував на ситуацію у Нуфрі. Я процитую: «Києво-Печерська лавра була побудована вірними їхньої церкви». Наскільки це адекватно взагалі заява? Ну, це не відповідає дійсності. Тут, скажімо так, Онуфрій пропагує їхній погляд на історію, їхню історіографію, що от московський патріархат, він пішов з Києва, і спочатку це була єдина церква така от русько-московська, яка потім переїхала умовно в Москву, там здобуло патріаршество, а потім якимось чином опинилася в Україні у ПЦМП. Але насправді, ну, якби історія базована на історичних фактах, свідчить про те, що була спочатку там Київська церква, ота Русь в її автентичному значенні, яка означає Україну, а потім частина, ну, церква ця розвивалася, поширювалася, і північна частина московська, вона від'єдналася від неї. І було два століття, коли існувало дві окремі церкви, які претендували на одну і ту саму назву Київська митрополія. Потім, врешті-решт, та північна церква у нас здобула назву Московський патріархат, розвивалася спочатку окремо, а потім, коли поглинула територію України, підім'яла під себе Українську церкву. Але з точки зору канонів, після Томосу, єдиною правонаступницею тієї давньої Київської митрополії, яка існувала там з 10-9 століття, яка побудувала Києво-Печерську лавру, є ПЦУ. І це, ну, якби це логіка Томосу, це логіка
всіх історичних подій. Ті, хто не доєднався до Томосу, патріарх Варфоломій, я особисто з колегами писав листа, питала, а який же тепер статус у ПЦМП, хто вони з точки зору канонів. Він сказав, що вони є єпископами російської церкви в Україні. Як може відреагувати Росія на вигнання керівництва Лаври? Враховуючи, що, наприклад, я думаю, що ви чули так пропагандистку Сіманьян, яка говорила про те, що ми не бомбимо Київ, тому що там наші святині, зокрема Києво-Печерська лавра. Я не думаю, що росіяни можуть зробити ще щось більше і гірше, ніж вони зробили за попередній рік. Знаєте, в нас до 22-го року була така мантра, що давайте не чіпати московський патріархат, а то Путін нападе. Ну от Путін напав, і що далі? Ну вони і так бомблять з жовтня місяця українські міста, і в тому числі і Київ. Я не думаю, що щось зміниться кардинально. Я не впевнений, що Путіну, для Путіна вигнання чи втрата Києво-Печерської лаври є тою червоною лінією для застосування ядерної зброї, яку він готовий перейти. Я думаю, що там зовсім інші резони, чому він не застосовує її, і Києво-Печерська лавра не є важливим для нього об'єктом. Бо ну треба розуміти, що Путін не є там якимось сильно віруючим православним. Для нього релігія це такі, якби компонент ідеології, на чому можна будувати от цю ідею збирання земель. Будемо будувати на православ'ї, окей, будемо казати, що ми там православні. Якщо би там йому сказали завтра, що ну це не підходить, треба будувати на якихось там ідеях рідновірства і слов'янській міфології про язичників, він би будував на цьому. Йому ну якби все одно начинка, йому головне, щоб це працювало, щоб це об'єднувало людей. А що там всередині, ну йому байдуже. Всі ж чули оці от історії про те, що він там з Шойгу і ванну зеленячої крові приймав і ще щось. Тобто він схильний до різних магічних практик, ритуалів, ну що загалом не поєднюється з православ'ям. Тобто православ'я для нього це такий ну історична реконструкція, яка допомагає йому відбудувати імперію, як він думає. А якщо взяти зовсім цинічний такий варіант, чи не на користь було би, щоб Павло і керівництво лаври залишилося, власне, на місцях, натомість їх заарештувати як обмінний фонд і поміняти згодом там на умовно, абсолютно умовно, там Павло на 20 українських військових? Це замало. Це замало. Павло коштує більше. Була інформація, що Служба безпеки України священника, ну це рядовий, умовно кажучи, піп на Луганщині, на Донеччині, настоятель храму, його, здається, поміняло, от я боюся помилитися, або на 60, або на 110 українських полонених. От якась з двох тих цифр. Тобто це рядовий піп, а Павла можна дуже, дуже дорого поміняти. Чим важливий Павло для Росії? Ну, по-перше, це буде символічний акт, що Росія своїх не кидає, що от вони підтримують цих єпископів, всіх знедолених. Вони бояться, щоб до ПЦУ перейшла велика кількість людей, з одного боку. З іншого боку, там їхні спецслужби і думають, як би до ПЦУ, щоб перейшли хтось. Тобто, в них є така дихотомія, з одного боку, щоб ПЦУ не виглядала великою, а з іншого боку, щоб інфільтрувати її агентами. І от ну вони втримують від того, щоб переходили єпископи, і от така операція спасіння Павла, вона теж сигнал іншим, що в разі чого у вас є запасний аеродром. А для чого вони Росії? Ну вони ж Януковича прийняли у надії, що там колись через кілька років вони захоплять Україну і поставлять Януковича правителем. Тобто вони не полишають надії, що вони колись захоплять Україну, і оці єпископи, які раніше були тут, вони далі будуть тут правити. І потім, після якогось перебування в Росії, в росіян буде на них набагато більше впливу, якогось компромату, ще чогось, засобів тиску, щоб вони виконували їхні завдання, ніж, наприклад, це було раніше. Цього року ще жодна парафія у ПЦМП не перейшла в ПЦУ? Я боюся помилитися, але мені здається, я бачив, якісь парафії переходили. Мені здається, до митрополита Олександра Дребенка в Київській області хтось переходив. І в Центральній Україні, мені здається, хтось переходив. Я так напевно не можу сказати, але мені здається, я бачив повідомлення, що в 23-му році переходили парафії. Чому такий повільний процес?
Там є різна, скажімо так, різні причини. Хтось залежний від єпископа, наприклад, там священики, які були під окупацією, які втратили житло чи втратили парафію. Вони переїхали в інший регіон, єпископ в іншому регіоні дав їм парафію, дав їм житло. Ясна річ, що вони тепер будуть робити все, як скаже єпископ, бо вони від нього залежні. Або, наприклад, священики, які там, умовно кажучи, залежні від своїх спонсорів. І спонсори є те, що ми називаємо вагниками. Якщо вони перейдуть, то в них не буде грошей на отримання храму, на зарплати там персоналу, на комуналку, це їх стримує. Хтось ідейний рускомірець, хтось, знову ж таки, когось оця навчена безпорадність, і хто просто пливе за течією і не хоче нічого змінювати. Когось, в принципі, все влаштовує, якщо там особливо на храмі не пише Московський патріархат, священник править українською і пише Українська православна церква, люди ходять, треба виконуються, хрестять, відспівують, гроші йдуть, то, в принципі, наше щось міняти. Бо Московський патріархат буде потім, якщо такий священник прийде, вони будуть закидувати його судовими позовами, всіляко лякати. Тобто він отримує купу проблем. І він, зваживши все, і думає, ну, я тут на місці нічого поганого не роблю, підтримую Україну, навіть там він може допомагати Збройним силам, але, ну, щоб в нього не було зайвих проблем, він сидить собі в якомусь там селі чи райцентрі тихо, спокійно і далі продовжує жити. Минулого року був час, що про обшуки в патріархат, так, в парафіях, в Московському патріархаті, ну, часто ми це бачили публічно, кожного дня там СБУ проводить обшук там, сям. Чому цього року таких повідомлень значно поменшало? Ну, я думаю, що вони просто вже провели всі обшуки там, де було потрібно, тому що це ж проводилося не на звичайних парафіях, а це проводилось там, де росіяни, як кажуть росіяни, в центрах прийняття рішень, тобто в єпархіальних управліннях. Умовно кажучи, в приміщеннях церковної влади в певній області. Я думаю, що там були проведені всі необхідні обшуки і вже все з'ясовано, якісь там справи були передані до суду, проти когось було введено санкції. Ну, я не знаю, чи є потреба далі їм проводити обшуки, бо ми ж розуміємо, що небезпека Московського патріархату не в тому, що вони там зберігають якісь зенітно-ракетні комплекси в своїх монастирях чи танки. Ми розуміємо, що танків, літаків, гвинтокрилів там не буде. Там буде, наприклад, якась література, яка сприяє утвердженню російського миру, яка світу, яка, умовно кажучи, впливає на ідентичність людей, на їхнє самоусвідомлення, на їхню поведінку. Максимум з таких воєнізованих речей, що може бути, це знаходили маскувальні сітки, незареєстровану там мисливську зброю. Колись, в 2014 році, в Святогірській лаврі, здається, знаходили зброю, яку готували для Гіркіна. Але це більше поодинокі випадки, і все ж таки в більшості це буде література пропагандистська, яка от заперечує там існування України, піднесення ролі Росії, глорифікація, виправдання Російської Федерації і все таке інше. На ваш погляд, за весь цей час обшуків, які був найцікавіший експонат, який вдалося вилучити? Я не пам'ятаю, де конкретно, здається, в Чернігівській області там знаходили маскувальні сітки, не зрозуміло, на що для монастиря маскувальні сітки. Ну і теж зброю, здається, в Херсонській єпархії зброю знайшли незареєстровану. Ну а найцікавіше, звичайно, що це, ну як для мене, релігієзнавця, це якісь листи. Там був цікавий лист, наприклад, в Чернівецькій єпархії очільника єпархії Мелетія, він за сумісництвом є головою відділу зовнішніх церковних зв'язків, це таке собі церковне МЗС. І він писав колезі в Європу, вірогідно митрополиту Берлінському Марку, з Російської православної церкви за кордоном, що от, мовляв, ситуація змінилась, і все російське тепер токсично в Україні, але ми і надалі зберігаємо єдність з Московським патріархатом, ми надалі є Російською церквою, все таке інше. В таємних листах це виглядає так. А на публіку вони кажуть, що вони не Московський патріархат, що вони правдива українська церква, все таке інше. От, на мою думку, отакі от таємні свідчення, вони таємні переписки, вони якраз найцікавіші, тому що вони максимально відкрито, максимально просто однозначно демонструють брехню, яку чинить Московський патріархат. Це ті люди, які там
покликані казати правду, покликані казати так, так або ні-ні, і не маніпулювати, не там якось гібридно не відповідати. Святе Письмо їх закликає бути максимально чесними, а вони ведуть себе гірше, ніж якісь там популістичні політики. І на сам кінець, як зміниться лавра після того, коли керівництво УПЦМП з неї піде? Ну, по-перше, найголовніше, що я сподіваюся, за деякий час Києво-Печерська лавра перестане асоціюватися з скандалами, хамовитим Павлом. Ну, бо просто раніше, коли людей питали, що таке Києво-Печерська лавра, першу асоціацію був оцей такий хам Паша Мерседес. Я сподіваюся, лавра зможе очиститися від такого, скажімо, медійного ареолу і стане такою святинею, якою вона була там протягом останніх 10 століть. Ну і нарешті там зазвучить молитва за Україну, молитва українською і молитва в ім'я України. А не дзвон, який пливе там Росією. Дуже дякую вам за розмову. З директором громадського об'єднання «Центр релігійної безпеки» та релігієзнавцем Дмитром Горівим говорили, власне, про ситуацію в Києво-Печерській лаврі. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.